Ось ті дві роботи художник Василь Вовчок написав цього літа. Я думаю, що буде пасувати до виставки із фортецею, з чимось таким оборонним. І тому такі роботи у мене дві. Це мури замкові наші, з такого незвичного погляду. І один, і другий такі. Ну, кожен раз шукаємо якісь нові мотиви. Такі картини разом з роботами інших художників Закарпаття виставлені на продаж у галереї «Ужгород». Художники вчергове об'єдналися. Їх завдання – допомогти бійцям ЗСУ. Ми стараємося все, що можемо, як митці, зробити для того, щоб наші війська на кінець, як кажуть, стали переможцями в цій неравній війні. У нас сьогодні приймають участь в нашій виставці 32 митця. Є 56 робіт. Значить, ціни у нас від 2 тисяч до 15 тисяч гривень. Половина від суми йде на Збройні сили, половина йде митцю. Це вже не перша виставка продаж. Спільними зусиллями художники області вже зібрали більше 130 тисяч гривень на потреби армії. Крім того, вдалося придбати для армійців чимало необхідних речей. Робіт понад 50. Всі вони присвячені Ужгороду з нагоди дня його народження. Багато об'єктів старинних міста Ужгорода, але в кожній своїй інтерпретації. Це дуже цікаво, тому що цим ми збагачуємо фактично надбання і історію нашого рідного міста. Для мене це взагалі Ужгород – це сплошна насолода. Я завжди переживаю за нього, щоб він залишився для наших нащадків і був збережений. Митці краю кажуть, не можуть бути осторонь тих подій, що сьогодні відбуваються в країні. Кожного якось це стосується. Ну а придбати картини, чим самим допомогти наблизити нашу перемогу, може кожен охочий.